Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі «Країна, яка нам потрібна». Яка потрібна нам країна, ми будемо сьогодні з'ясовувати з нашими експертами. Дозвольте вам їх представити. Віктор Чумак, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції, лідер громадського руху «Хвиля». Віктор Васильович, вітаємо вас в нашій студії. Дякуємо, що завітали до нас. Павло Карась, депутат Черкаської міської ради, я б ще сказала, громадський діяч, активіст, людина, яка щиро вболіває за майбутнє нашого міста і нашої країни. Також в нашій студії присутні наші колеги, журналісти, громадські експерти і люди, яким теж небайдужа тема, яку ми сьогодні будемо піднімати. А сьогодні ми б хотіли поговорити про боротьбу з корупцією, зважаючи на те, якими питаннями переймається наш гість з Києва і які питання небайдужі нашому експерту з Черкас. Отже, хотілося б надати перше слово Віктору Васильовичу Чумаку. Віктор Васильовичу, щойно ви зустрічі з черкащанами. Хотілося б дізнатися кілька слів про те, як пройшла зустріч, які питання піднімались на зустрічі. І країна, яка нам потрібна у варіанті Віктора Чумака. Яка потрібна українцям Україна? За яку країну ви боретеся? Скільки часу в мене є? У вас дуже багато часу, добре, ми встигнемо дякую. Все. Зустріч пройшла чудово. Я б сказав, черкащани дуже чудові люди, вони привітні, вони абсолютно розуміються на політики, принаймні ті, хто прийшов на зустріч. Вони абсолютно з цілею йшли на зустріч для цього почути відповіді на ті питання, які вони будуть задавати. Тепер, що ми обговорювали? Обговорювали якраз те, про що ви казали. Ми говорили про те, що будь-які реформи в країні можливі тільки за однієї умови, що буде проведення політична реформа. Жодна реформа не має сенсу, якщо не проводиться політична реформа. Чому? Все дуже просто. За 25 років ми не побудували не демократію, не республіку. Ми не жили в всіх умовах і жодної хвилиночки. Ми побудували дуже гібридну форму правління, яка називається олігархічна клептократія. Коли на монопольну економіку наклали монопольну політичну структуру, монопольну політичну систему, партії, які обслуговують виключно олігархічні інтереси, а зверху все це спресували монопольними олігархічними засобами масової інформації. І бігаємо 25 років по колу, як сірко за хвостиком, хочемо змінити країну. Так не вийде. Тому що монополія олігархів, монополія в політиці, вона в принципі не дає розвиватися країні, тому що вона не дає можливості конкуренції, будь-якої конкуренції. Конкуренції в економіці, конкуренції в політиці, конкуренції в соціальних ліфтах, вона просто-напросто все це закриває. Черкащани це дуже добре розуміють. І вони дуже добре розуміють, що всі ті реформи, якими нас сьогодні кормлять, це просто-напросто фікція і імітація. Фікція і імітація, і не більше того. Тому що, в принципі, коли ці політики, які сьогодні представляють БПП, Народний фронт, всі інші політики, які йшли сюди на вибори, вони обіцяли нам зробити головне з Майдану. Вони говорили, ми зробимо таке, що ми поміняємо політичну систему. Всі кричали, ура, давайте міняти політичну систему. А що таке політична система? Скажіть мені, будь ласка, що таке політична система? Віктор Васильович, хотілося, щоб ви розказали про це детальніше. І зважаючи на те, що ви є депутатом-мажоритарником, так, обиралися до Верховної Ради в Києві, що само по собі вже говорить про те, яку боротьбу, яку конкуренцію вам вдалося витримати. І хотілося б запитати ось про що. Ви потрапили до парламенту. Здавалося б, що ця система допомогла вам потрапити до парламенту? Абсолютно ні. Я обирався перший раз, обирався по 214-му виборчому округу в місті в Києві. Моїм конкурентом, до речі, була дуже цікава людина. Людина, портрети якої особлюють, в принципі, українську корупцію. Принаймні, в місті Києві не точно особлювали корупцію. Цю людину звали Олесь Станіславович Довгий. І зовуть до сих пір, дай йому Бог здоров'я. Олесь Станіславович Довгий. Заступник Київського міського голови, секретар Київської міської ради, який вклав тоді по різним оцінкам в округ за 6 місяців до виборів від 7 до 13 мільйонів доларів. Він купував гречку, він купував тономер, він купував там, я не знаю, доктором Комаровським, різними концертами. Але там склалася дуже цікава ситуація. Там йшов я і йшов Юрій Іванович Ганущак від «Батьківщини». І ми з ним домовилися. До виборів. Ми чітко розуміли, що якщо ми підемо разом, ми розтащимо всі ці демократичні голоси, які були навіть не за мене. Мене ніхто не знав. Я не буду говорити, що я такий хороший, мене знали і за мене проголосували. Абсолютно це неправда. От. Але голосували проти довго. Проголосували б, якщо б не за мене, то проголосували б за Ганущака. Ми домовилися, хто буде мати найвищу підтримку, той піде з виборів. Вірніше, піде далі вибори, а хто не буде мати, той піде далі. Чесно скажу, що у нас була абсолютно нормальна розмова, абсолютно нормальний, скажімо, там розсуд, хто повинен піти, Юрій Іванович з «Батьківщини» знявся на користь мене з удару. Все.
І таким чином я виграв вибори. Другі вибори там вже просто-напросто на тому ж самому окрузі. Другі вибори були, ну, скоріше формальністю, тому що там не було конкурента. Там найближчий конкурент набрав 10%, я набрав більше 56%. Тому там вже практично не було такої серйозної конкуренції. Але це відбулося вже після Майдану. Тобто, в принципі, коли всі кияни там мене дуже добре знали, і на Майдані, і до Майдану, і виступав. І я просто був керівником всіх робочих груп, які розробляли нове українське антикорупційне законодавство. Всі ці законопроекти, які прийшли, вони прийшли якраз через нашу групу, яка розробляла це законодавство. Це і закон про Національне антикорупційне бюро, це і закон про запобігання і протидії корупції, це закон про відкриття всіх реєстрів власності, нерухомості, автомобілів і таке інше. Тобто всі ці закони проходили через нашу групу, і наша група їх продукувала. От, ніхто ж не вірив, що ці закони можна було прийняти навіть ще в тому скликанні, але вони прийнялися. І це не це скликання приймало ці закони, це минуле скликання приймало. Ці закони прийнялися двома пакетами, вони приймалися в квітні 2014 року і в жовтні 2014 року. Ну, от і все. Але я хотів би сказати все-таки, щоб люди зрозуміли, що таке політична система. Політична система – це правила, стандарти і процедури, які є в країні, які працюють. Тобто закони, нормативка, підзаконні акти – це інституції, які ці закони виконують. Да? І це люди, які наповнюють ці інституції. І люди є ключовим фактором. Не змінився ключовий фактор людей, ми абсолютно не поміняємо систему. От і все. Повертаючись до людей, перед виборами, останніми виборами до Верховної Ради, було дуже багато дискусій щодо виборчої системи, і було прийнято і ухвалене рішення, що інша система поки що нам не потрібна, тому що ми там не зможемо провести вибори так, як слід. Вибори відбулися, зараз ось нас президент заспокоїв, що наступні вибори не раніше 2019 року, але вже зараз дуже багато політиків починають звертатися до теми зміни виборчого законодавства і зміни виборчої системи. Віктор Васильович, я би хотіла, щоб ви, скажімо так, сказали, яку виборчу систему, якою має бути виборча система до Верховної Ради, а потім хотіла, щоб Павло, скажімо так, долучився до нашої розмови, тому що він потрапив до міської ради, скажімо так. То самі погані виборчі системи, так, яку таки можна було придумати. І тепер він хоче нам розказати, про яку виборчу систему до місцевих органів ради він мріє. Почнемо з вас. Дивіться, по-перше, зміна виборчої системи – це обіцянки всіх політиків, які стояли на Майдані. Так. Більше того, Петро Олексійович Порошенко в своїй програмі «Жити по-новому», да, написав, я зроблю все можливе, цитую, я зроблю все можливе і неможливе для того, щоб наступні позачергові вибори до Верховної Ради відбулися за пропорційною системою з відкритими списками. Крапка. Виступаючи 26 червня на парламентській асамблеї Ради Європи, Петро Олексійович наголосив перед парламентарями європейськими, я зроблю все можливе для того, щоб український парламент обирався за новою системою з відкритими списками. Щоб кожен виборець знав свого депутата. Щоб кожен виборець, голосуючи за партію, знав свого депутата. Візьміть, п'ятий канал, чудове відео, яке на сьогоднішній день є в архіві п'ятого каналу за 26 червня 2014 року. І подивіться, в коаліційній угоді написано партіями, які склали коаліцію. В коаліційній угоді написано, ми змінимо виборче законодавство в першому кварталі 2015 року. Де воно? А знаєте, чому не хочуть? Тому що сьогоднішня система дає можливості маніпулювати політичним вибором українців. Розказати на пальцях – це дуже просто. Це зрозуміло. В 2012 році партія регіонів за політичною системою, за партійними списками, за політичною складовою нашої гібридної системи вщент програла вибори. Вщент. Вона набрала всього-навсього 68 мандатів. Але фракція партії регіонів у парламенті сьомого скликання склала 170 депутатів. 102 мажоритарника, які нічого не обіцяли, ніякі програмні заяви в них не було щодо розвитку країни, зайшли у фракцію партії регіонів і змінили політичний вибір країни. Вони просто-напросто змінили, тому що тоді виграли «Свобода», «Батьківщина» і «Удар». А вони змінили політичний вибір країни. А якщо б вони не змінили, можливо б не було Майдану, можливо б не було війни. Одним словом, ваша точка зору. От що таке виборча система, щоб ви розуміли. І без зміни виборчої системи жодні інші системні реформи просто немає. Як має змінитися виборча система до виборів у 2019 році? Якою вона має бути? Ваша точка зору. Ну, є два проекти закону, були абсолютно нормальні, які підтримувало всі громадянські суспільства, які підтримувала експертна спільнота. Це проект закону був 1068-2, який провалили на минулому пленарному тижні
депутати за вибори народних депутатів за пропорційною системою з відкритими списками з регіональними преференціями. Вона так називається. Без мажоритарної складової. Без мажоритарної, без сумніву. І зараз така ж сама система прописана у проєкті закону у виборчому кодексі, який має номер 3112-1 за авторством, увага, за авторством Парубія Ємця влади, яка буде ставитися на голосування і вівторок. Я дуже подивлюся, як, в принципі, ті політичні партії, які обіцяли зміну виборчої системи, підтримають проєкт закону голови парламенту. Дуже дякую вам. Павло Карась, депутат Черкаської міської ради. Кілька слів про виборчу систему до місцевих органів влади. І що ви хотіли б змінити, Павло, на наступних виборах? Як має змінитися ця система? Почну з кінця. Що змінити? Змінити потрібно абсолютно все. Існуюча система є абсолютно ненормальною. Я повністю погоджуюся із колегами з Верховної Ради України. А те, що ми маємо, це не є демократією. Те, що ми маємо, це не є народовладдям. Те, що ми маємо, ключовий момент, не є ринковою економікою в країні. Трохи не можу погодитися із одним. Трохи не можу погодитися із первинними підвалинами, причинами існуючої ситуації. Я вважаю, що все-таки причиною і підвалинами є не політика, а все-таки економіка. Економіка, олігархічна економіка, так. Я з цим згоден. Тому економіка і абсолютно. Зміни потрібно починати. Перш за все, фундаментальні зміни потрібно починати в економічній площині. От тут не погоджуюсь. А знаєте, чому не погоджуюся? Я вважаю, глибоко в цьому переконаний, що потрібно починати із функцій. Із повноважень, із наповнення, що надзвичайно важливо для місцевого самоврядування. В існуючій системі органам місцевого самоврядування надано дуже багато невластивих функцій, які держава переклала абсолютно безпідставно на орган місцевого самоврядування. Разом з тим, фундаментальні функції, які повинні бути у місцевого самоврядування, а в нас вони продубльовані 5 разів. І в такому випадку повністю погоджуюся, що без змін, фундаментальної зміни на виборах нічого не буде. Но я наведу приклад Черкасам. Пан Чумак знаходиться в місті, де всі останні вибори відбуваються не так, як він обирався в Києві з Олесем Довгим. Йому повезло. Да. Олесь Довгий не роздав прямо гроші. Роздавав. В таких масштабах, як це робив Зубик в Черкасах, не робив ніхто. В Черкасах Зубик тотально. Я ще Поплавського Михайловича згадала. І Поплавський, самому принципу. Антон Яценко. Да. Тотально. І в Черкасах перший, хто скупив вибори, був Нестор Шуфрич. Так. З тих пір всі вибори в Черкасах тільки купляються. Тобто приходить депутат, який роздає, тільки сума росте в зв'язку з інфляцією. Приходить депутат, який роздає певну суму грошей, стає народним депутатом, і більше в Черкасах ніхто не бачить. Оце система, яка найбільш корисна і яку зараз з будь-яким способом пробують зберегти. Да, абсолютно точно. Певний принцип той самий і в місцевій раді. Що, є дискусія між депутатами щодо розвитку міста, між кандидатами? Ні. Є лише елементарно різні технології прямого чи прихованого підкупа виборців. Все. Но це ще не саме головне. Останнім часом ситуація ще більш погіршилася. Вона погіршилася тим, що в багатьох, особливо це показують вибори і в місцевих об'єднаних територіальних громадах, і взагалі останні вибори це дуже гарно показують, що самі вибори перестають бути вибором. Люди голосують з одним результатом, а далі на виборчих комісіях результат спотворюється. І приклад Черкас, де була спроба брутально спотворити результат виборів на виборах до міської ради, і вдалася спроба, яку відкотили назад на виборах до Черкаської обласної ради, коли просто переписували протоколи. Це те, що відбувалося вже після Майдану. І ми живемо в 21 столітті, а наша система виборів така, що в нас підрахунок голосів затягується на тижні. На 3 тижні. На тижні, для того, щоб любим способом спотворити результат на ту потребу, яка потрібна тому, хто більше виклав ресурсу.
Тому я повністю погоджуюся. Начебто ми повинні були бути опонентами певним чином, але ми не опоненти. Я би хотіла задати одне питання. Я одному хочу посперечатися, коли ви сказали, що треба починати з економіки. Абсолютно точно. Але виникає питання, хто почне? От ті, які сьогодні є, вони не почнуть, тому що це їх економічна база, це їх кормьошка, це їх поля для кормлення, вони не почнуть. Оце і є. Ось тут ситуація, розумієте, що тут треба якраз такі політичними шляхами змінювати для того, щоб поміняти економічну базу. Оце і є вадливе коло. Ну, так я порочний круг російської мови, який зав'язаний. Тому, зрозумійте, я кажу, що ключовим елементом цієї системи є людина. Людина. Тому що в нас хороше законодавство, навіть антикорупційне. А я добавив, знаєте, не просто людина. Ключовою системою є громадянин. Ні-ні-ні, я маю на увазі людина. В політиці. В політиці. І я навіть маю, в політиці. Розумієте? І ситуація така, ви кажете, треба змінювати правила в економіці. Без сумніву треба. Без сумніву розкривати економіку і давати можливості конкуренції в економіці. Але хто це зробить? Це зробить Ахметов? Це зробить Фірташ? Це зробить Коломойський? Це зробить Порошенко? Наведу вам... Да ніколи. Давайте. Наведу приклад. В мене був спір із паном Нефьодовим, коли вони запроваджували Прозоро. Я їм говорив, хлопці, у вас нічого не вийде. Прозоро – це лише інструмент. Да. Це інструмент в чорних чи білих руках. Да. Коли руки чисті, це інструмент, який дає можливість проводити нормальні процедури. Але це інструмент, який не працює в системі, де немає конкуренції. Чи в тебе є Прозоро, чи в тебе немає Прозоро, коли в конкуренції не існує, то тоді Прозоро дає можливість купувати сіль по 86 гривень за кілограм. Ну, да. Тобто це і абсолютно при дотриманні всіх процедур. Оце класичний приклад, що треба змінити в країні, щоб відбулися зміни. Це переходячи вже до теми економіки, я б хотіла, щоб ми трошечки ще поговорили на тему виборчого законодавства. І поки ви подумаєте над питанням, як можна спільними зусиллями, скажімо так, депутатського корпусу Верховного, депутатського корпусу міського змінити ситуацію, тому що до чого призводять, скажімо так, наслідки, які ми маємо наслідки в результаті проведення виборів до міської ради за отою системою, ми вже зараз в Черкасах бачимо. Дійшло вже, вибачте, до фізичного знищення. Тому тут є конкретний результат. У нас є питання від нашого колеги Вадим Комаров. Інформаційна агенція «Журналісти проти корупції». Я коротеньку репліку відносно виступу пана Карася. Я б з ним готовий погодитися відсотків на 30, якби погодився б на всі 100, якби ви, очеркащани, не купували виборців в школі. От. А до вас, Віктор Васильович, я ще хочу звернутися з тим, що я в Верховній Раді не був особисто в приміщенні і з депутатами не спілкувався десь місяців 8 всередині, але регулярно дивлюсь телеканал «Рада», наших колег, оці всі ваші там бійки, приниження, ну і все інше. Да? Мені завжди хочеться спитати одне, що я, журналіст Вадим Комаров, який пише про корупцію, і мої колеги, які тут присутні, повинні ще зробити для того, щоб почули депутати Верховної Ради нас з нашими питаннями. Нам треба набити комусь морду, порвати сорочку. Я не закінчив, я вибачаюся. Да? От, у мене, от, і тут у мене друзі. Скажіть, будь ласка, от ви депутат Верховної Ради, ви прийшли від БПП, да? Зараз мажоритарник. Ну, тим так чи інше, ви є депутат, у якого є свій округ. Да? Зарплата депутата Верховної Ради доволі... А яка? Ну, скажіть, яка? Ну, понад 40 тисяч. А скільки у вас? Ну, це фінансова, скажімо так, інформація, але я думаю, що... Це називається журналіст. Слухайте, це ж відкрита інформація. 14 тисяч гривень. 14. Це в чистому вигляді. 14 в чистому вигляді. 14 434 гривень. Вадиме, в чому полягає питання? Так, шановні, увага. Але я хочу звернутися до вас, Віктор Васильович. Вадиме. Як до... Нема, друзі мої. Хорошо, ладно, добре. Давайте давайте закриємо полеміку. Ви представляєте у нас комітет по боротьбі з корупцією. Ваш колега Сергій Рудик є депутатом по Смілі Черкасам, вибиває з бюджету гроші, встановлює дитячі майданчики, які проходять по вартості 86 тисяч гривень, які від виробника коштують 17. Вже порушена кримінальна справа. В чому питання?
Питання, ну, давайте так, ви, коли ви в Верховній Раді наведете порядок у себе з депутатами, ну, і тоді хоч якось почуєте нас. Шановні друзі, я хочу запросити, як громадяни України, наведете порядок з виборами депутатів, коли ви в кінці кінців почнете обирати нормальних депутатів, коли ці депутати, які у Верховній Раді, вони впали туди з неба, їх прислав Госдеп і прислав Кремль, ви їх вибрали. Ви Рудика вибрали. Ви вибрали Рудика, який бере 26 мільйонів субвенцій з державного бюджету на соціально-економічні потреби, потім будує майданчики і купує своїх виборців. Правильно. Так правильно. Так що ви мене запитуєте? Я про це розказую людям, а ви мене запитуєте, коли ви наведете порядок. Там таких, як я, 70 людей, а інші вас купують, вас, ваших друзів. А ви сидите і мовчите. Ви навіть кажете 40 тисяч у зарплата у депутата. Ви навіть не можете подивитися, що зарплата народного депутата не змінюється з 2005 року, як була встановлена 17 тисяч грязними, так до сих пір і є. І на сьогоднішній день становить 14 тисяч 434 гривні для кожного депутата. Які ж ви політичні журналісти? Так, вибачайте увага, мене. Увага, дякую, дякую. Наталя Вернедуб, зараз. Я просто відповім по темі. От згадувався тут Зубик і про те, що нас купують. Ми в 2014 році доклали надзвичайно багато зусиль, тоді ще єдиним фронтом йшли всі громадські активісти, післямайданівські громадські організації, і особисто вмовляли людей, будь ласка, не беріть 1000 гривень на той час, було від Зубика. Ми розбивали людям там на 5 років, скільки це буде щоденно, він вам платить і так далі. Нічого не допомагає, вони там вирішують якусь свою дрібну побутову проблему. Не треба нам зараз говорити, що ми конкретно продалися, тому що яким чином Зубик тут опинився, яким чином йому так нарізали округ і так далі. Це ж все один з іншим. Почекайте, якщо не ви конкретно, то хтось взяв цю тисячу. Ви зрозумієте, я сьогодні виступаю перед перед студентами, я їм виступаю, розказую, як будувалася українська корупція. Ви так дивитесь на мене. Я їм розказую, хто був папа, хто мама, хто побудував олігархічну систему, хто її зараз утримує. Я їм все називаю прізвища. Ви навіть боїтеся прізвища ці називати. А я їм просто називаю ці прізвища. І я їм розказую все це. Розумієте? І я їм кажу, в мене тільки два до вас прохання, два домашніх завдання, як у лектора. Перше, ходіть на вибори завжди. Якщо не знаєте, за кого голосувати, порвіть свій бюлетень, викиньте, але не дайте ним використатися кому-небудь іншому. А якщо ви не йдете на вибори, значить ви з кимось погоджуєтесь. А друге, я їм прошу, не продавайте свій голос ніколи. Тому що коли ви продали свій голос, ви стали рабом. Рабом лампи. Ви, продавши голос, більше не можете запитати у свого депутата, а що ти робиш, а чому ти робиш? Він в тебе все купив. Але справа в тому, що хто купляв, вони не були покарані. Хоча ми викликали міліцію на кожен випадок, слухайте, коли приїжджали, діти, роздавали гроші. Ви діти, ця система побудована на подкупі. Ця система побудована прокуратура, міліція, суди. Ця система побудована на подкупі. І поки ця система з олігархами, з Порошенко, з Гройсманом, з Ахметовим, з Коломойським буде існувати, до кого ви звертаєтесь? То Аваков така ж сама частина системи. Поліція така ж сама частина системи. Ви скажіть, яким може бути прокурор Луценко, який призначений в нелегітимний спосіб? Яким може бути прокурор? Ви хочете звертатися до прокурора? А сенс звертатися до людини, яка призначена незаконно? Віктор Васильович, одна хвилиночку. Одна хвилиночку. Павло Миколаївич. Я ж вас сказав, не треба мене чіпати. Я наведу приклад. Шановні я колеги, прохання зберігати спокій. І попробую показати. Я вивчав досить детально, хто голосував і хто куплявся. Я вивчав це в далекому 2002-му, після того, коли тут депутатом Верховної Ради абсолютно несподівано став Шуфрич. І я вам скажу, хто це був. Це були абсолютні низи суспільства. Це були низи суспільства, які зазвичай на вибори не ходять. Вони не ходять, тому що їх це не цікавить. Це знедолені, це абсолютно бідні, це деградовані, це наркомани, алкоголіки. Це люди, яким нічого не цікаво. Їх не дуже багато в суспільстві. Їх десь процентів, у нас бідне суспільство, тому їх в порівнянні з іншими країнами їх більше. Їх десь до 25-27%.
Але вони приходять всі до одного, тому що вони взяли гроші і всі до одного прийшли. І вони йдуть голосувати за списками Зубика, за списками Шуфрича, за списками Поплавського. Вони так приходять, так і кажуть. Де список Зубика, по якому голосувати? А чого ж вони перемагають? А того, що інші залишилися вдома. Оце єдина причина, абсолютно чому правильно вони перемагають. Того, що їх 30%, їх 30% прийшло, а інших прийшло 25%. Правильно. Зубик же ж не переміг із тотальною перевагою. Він якраз переміг в оцих площинах. Так точно переміг Шуфрич, так точно переміг Поплавський. І так буде до тих пір, поки громадянське суспільство не зрозуміє, що коли я плачу податок, то я, перш за все, повинен голосувати. Тому що парламент чи міська рада – це місце, де ті гроші, які заплатив той, хто заплатив податок, ділить потім ті гроші. Тому поки це не з'явиться, так, в світі є запобіжники. Наприклад, є американський запобіжник, коли у виборах в багатьох штатах можуть приймати участь тільки ті, хто платить податки. Людина просто в список виборців не попаде, тому що американський список виборців складається на основі податкового реєстра. І коли тебе там не було, ти виборцем не станеш. Колись таке було і в Англії. Відмінили за ненадобністю. Можна я зараз на вуха одне скажу? У нас зараз є проєкт закону. Людина абсолютно правильно каже. Я з ним погоджуюсь. У нас зараз є один проєкт закону. Що в нас саме погане? Сплата податків. Люди не хочуть платити податки, вони ухиляються. Ми хочемо зробити, як в американській системі. Приходить людина і платить податки сама зі своєї зарплати. В кінці звітного податкового року, там, в квітні, в березні, вона приходить, робить всі обчислення і сама приходить платити податки. Більше того, вона може бути зменшеною плати сплати податків, зменшеною до неї сплати податків, якщо вона відмовляється від свого активного виборчого права. Вірніше, пасивного виборчого права. Якщо вона відмовляється від того, що вона буде голосувати. На 2% ми їм зменшимо податок. А 2%, які додатково будуть хтось здавати податок, підуть на розвиток партійної системи України. Все нормально. Все нормально. Давайте зробимо так, щоб ті, хто в принципі купують, давайте ми у них купимо голоси. Ті, хто продають свої голоси, давайте ми у них купимо голоси ці за 2% податкового навантаження. Давайте ми у них пане купимо. Вікторе, я вам наведу простий приклад. Я колишній директор департаменту економіки міста Черкаси. Весь час приблизно однакова кількість черкащан активних і працездатних. Повторюсь, активних і працездатних. Близько 40 тисяч людей, які взагалі практично не платять податки. 40 тисяч! В Черкасах 286 тисяч жителів всіх. Із немічними старцями і дітьми, немовлятами. Фактично 30% працездатного населення податків не платить. Це не означає, що ці люди всі виїхали за кордон. Я знаю. Це означає, що величезний рівень тінізації економіки. Тінізації економіки. Оця тінізація економіки – це те ще одне вадливе коло, яке закручене, яке не дає провести нормальні вибори. Погоджуюсь, не проведеш вибори, коли існуюча система, коли ті не приходять на вибори, а тих купляють за 200-500 тисяч, на наступних виборах, може, буде 3 тисячі гривень. До речі, в доларах їм ще дешевше виходить. А можна я експертам ще задам одне питання? Можна. Єдине хочу сказати... Скажіть, будь ласка, хто із вас готовий платити політикам на їх вибори? Підніміть руки. Молодці. А тепер друге питання. А яким політикам? Хто офіційно заплатив? Офіційно заплатив. Так. То офіційно заплатив. Добре. Тому що я стараюся Черкаську міську організацію Всеукраїнського об'єднання Черкащани, я стараюся її фінансувати таким способом. Це надзвичайно важко. По-перше, надзвичайно важко, тому що зроблена, начебто приймається антикорупційне законодавство, от сьогодні мені переслали новий звіт політичної партії, місцевої організації. 86 сторінок! Скажіть мені, будь ласка, це реально забезпечити, коли районна організація чи міська має скласти звіт на 86 сторінок раз в квартал? Що ми збираємося? Що ви збираєте? Навіщо це? Що незрозуміло, де основний масив корупції? Що незрозуміло, коли виграють в лотерею мільйонами?
Про корупцію трошки згодом. Я б хотіла, щоб ми плавно якось закрили цю тему виборчого законодавства. Я бачу вас. Єдине, що хочу нагадати, що ми маємо разом якось сформулювати думку, що непокоїть особисто мене, що я дивлюся, що зараз уже ми маємо потенційних кандидатів, які вже хочуть потрапити на наступних виборах до Верховної Ради. Я не можу брати на себе роль експерта, але повірте мені, що наступний парламент, якщо пройдуть ці люди, він буде набагато гірший, ніж той, який є. Так вже є. Нема куди. Я хочу колезі задати питання. Спочатку Володимир Лимаренко-Полянський, потім ви. Володя, будь ласка. Вітаю, студія. Володимир Лимаренко-Полянський, газета «Черкаський край» і програма журналістських розслідувань «Ситуація». Значить, буквально кілька реплік. Найперше. Я не люблю перечитувати програму Порошенка через те, що я прочитав правильно його передвиборче гасло. Мало хто прочитав правильно. А треба було уважно дивитися. Там, де було написано «Жити по-новому», там була така велика буква «П». Пижити. Я читав правильно, пижити по-новому. Які питання до цієї людини? Я знав, що він буде пижити. Він пижить. Він допижив до того, що у нас рівень життя упав в 5-6 разів. Це як мінімум. Це якщо дивитися по тому, що відбулося. Це перша репліка. Друга репліка щодо виборів і того, що голоси продаються. Це абсолютно теж моя позиція така. Я підтримую депутата Верховної Ради в цьому плані. Не продавайте голос. Я завжди це казав. Де б я на прямому ефірі не говорив, я казав, ніколи не продавайте голос. Але, на жаль, реалії такі, що наші виборці не просто хочуть бути куплені, вони аж пищать, настільки хочуть бути купленими. Це я перевірив на своїй власній шкірі, коли кілька разів балотувався в міську раду. Підходиш, вони кажуть, а що, ви нам спочатку тут от вікна поставте, ви нам тут от клумби там і т.д. і т.п., а тоді ми будемо думати, чи за вас голосувати чи ні. Я кажу, друзі мої, то вам не потрібні депутати. Ви просто поставте питання про те, щоб ці округи продавати за аукціону. От хто більше заплатив, той і депутат. Дякую. Але забудьте, що у вас є депутат. От ви отримали гроші на ваш округ. Все, до побачення. Ото через 5 років все. Немає ніякого у вас депутата, бо знову продасте через певний період. Наступне. Американська демократія не впала з неба. Американці за неї боролись понад 200 років. І давайте не будемо забувати, що в 1920-30-х роках у них проблема із підкупом виборців була ще гірша, ніж у нас. І вся система з корупцією була ще гірша, ніж у нас. Ще, абсолютно погоджусь. Була ще гірша, ніж у нас. Є надія, що скоро у нас буде добре? Ні, у нас може бути тільки гірше за такою ситуацією, яка є. Але я до чого веду? Для того, щоб захистити демократію як таку, вони в багатьох штатах, я так розумію, що, напевно, у всіх, у кримінальному законодавстві є там таке поняття «злочини проти демократії». Попробуйте проголосувати вдруге, та тільки за спробу, от десяточки на душу населення, як казав Жеглов. Розумієте? Значить, це перше. Для того, щоб не продавали голос, треба не тільки ловити за руку того, хто купляє. Бо ми вже бачили, ми вже ловили. І бачимо, що ні прокуратура, ні поліція, ні міліція це робити не хотіли. Але треба карати жорстко і тих, хто продає. Тобто людина, яка хоче продати голос, повинна розуміти, що вона, ну, як мінімум, через по рішенню суду втратить років 10, на років 10 право вибору. До речі, ваша пропозиція про те, щоб купити ці голоси нам, це правильно, я підтримую, хороша ідея. Значить, вона не братиме участь у виборах раз, і друге, наприклад, там штраф 1040, щоб потилицю зачухало і подумало, а чи варто за 500 чи за 1000 гривень заробити собі такий штраф? Наступне, корупція. Та ми ніколи не поборемо корупцію до тих пір, поки у нас буде у суспільстві різниця між доходами легальними і витратами. Треба декларувати витрати, так як це роблять так, у світі. І в першу чергу ті, хто можновладця. То ми бачили тут прокурора, який на Теслі їздить. Але наслідку ніякого. Ну задекларував він 400 так, от про декларацію я закінчу. Одну секундочку, я закінчу. Ми закінчили тему виборчого законодавства. Значить, декларування вели, це дуже добре, але де наступний крок? Чому ніякий орган не питає, де ти взяв? Поясни. Якщо не можеш пояснити, значить, конфіскуємо, а ти в тюрму. Чуєте, ви в принципі говорите дуже правильні речі.
Це виключно одного. Я коли читаю свої лекції, чому я став тут улибатися? Я навожу ті ж самі приклади. В принципі, корупція долається одні між тими самими заходами в усьому світі. Це потрібні нормальні правила, процедури і стандарти, тобто закони, підзаконні акти. Потрібні нормальні інституції, а потім потрібна політична команда, які ці правила, стандарти, процедури і інституції наповнює. Розумієте, яка потім оце наповнює, яка приходить люди. І якщо є правила, стандарти, процедури, інституції, поліція, суди, прокуратура і все таке інше, але нема політичної волі від політичної команди, нічого. Все це не працює. Все це абсолютно не працює. І поки не прийде ця політична команда, це не буде працювати. Ви будете задавати ці питання в повітря. І ще 10 років будете задавати в повітря. Це будете задавати в повітря. А як визначити, що є політична воля? Знаєте як? Я знайшов критерії. Критерієм політичної волі є тільки один принцип роботи держави. Це невідворотність покарання. Розумієте? От. От коли вона працює. Коли покарання за неправильно заповнений бланк чиновника веде до догани. Коли покарання за неправильно виконану процедуру чиновника веде до звільнення. Коли нехтування законів по зверненню громадян веде до звільнення. І потім працює всі ланки покарання, починаючи від цивільно-правового, дисциплінарного і аж до кримінального. Коли кожна людина знає, що не можна домовитися з дільничним інспектором. Коли кожна людина знає, що не працює домовленості з прокурором. Коли кожна людина знає, що не дай Бог піти запропонувати суду взятку. І от коли виникає така ситуація в державі, значить держава є. Вона просто дає людям відчуття справедливості. І коли такого відчуття в державі немає, ще не можна досягнути справедливості, держави немає. От я дякую. Як приклад, у мене був... Павло Миколаївич, дуже коротко. Два слова. В мене був вчитель, який наводив приклад... Абсолютно економічний і простий. Як можна нормальним, начебто, законом знищити систему? От скажіть, що треба для того, щоб в країні не стало яблук? І щоб на яблуках з'явилася величезна корупція? Відповідь дуже проста. Потрібно створити закон про яблука і утворити Міністерство яблук. І тоді все. Система. От уявіть собі, живуть мільярди людей без закону про молоко і молочні продукти. У нас є закон про молоко і молочні продукти. В нас 90% молока – фальсифікат, а в нас є закон про молоко і молочні Браво. Продукти. У нас є закон про питну воду. У нас є закон про теплопостачання. У нас є закон про облік енергоресурсів. У нас є закон про порядок транспортування зерна. І на кожен цей закон потрібен чиновник. Але на кожен цей закон сидить свій корупціонер, для якого цей закон написаний. Абсолютно правильно. Тому фундаментально, чому значно менша корупція в Прибалтиці? Відповідь дуже проста. В 91-му році Прибалтика проснулася одночасно. Вона проснулася в 39-му. Тому що в 91-му році вони прийняли закон, що в Літвії, Латвії, Естонії діють закони 39-го року. І вся законодавча база, яка була прийнята з корупційною метою, перестала діяти. І після того вони війшли в Євросоюз, і вони живуть значно краще, маючи значно менше ресурсів, ніж у нас. Ми на порядок багатша країна від Прибалтики. На порядок багатша. А знаєте, так, скільки в нас законів? Я прошу питання нашого колеги. Так. Павло Миколаївич, плавно на корупцію. Я розумію, що теми пов'язані, але хотілося б ще вас почути. Олександр Давиденко. Останні 15 років активно займаюся політикою, керував виборчими штабами, керував партіями. Що таке політична корупція, розкажу про себе, бо 3 роки живу в цьому. Мені кожен день тикають і дорікають і тими ж дитячими майданчиками, і всім підряд, бо я керував штабом Сергія Рудика. Розумієте? 3 роки ось мені соромно в окрузі з'явитися, тому що я кожен день вислуховую про те. У мене є до вас, як до народного депутата, пропозиція, і прошу її все-таки почути і десь там її донести. Я був помічником народного депутата, сам балотувався в Верховну Раду, і бачення просте. От я працював з людиною, яка 5 каденцій відсиділа в парламенті. Людина, яка, крім парламенту, мені здається, нічого в житті вже не бачила. Будь ласка, скасуйте ці речі в законодавстві про вибори. Чому президент може 2 каденції відсидіти? Чому в парламенті по 7-8 каденцій люди сидять? Ну обмежте до 2 каденцій. Посидів, попрацював 2 каденції, зроби перерву.
Потім виберуть люди, будь ласка, працюй далі. Мені здається, це дасть поштовх і можливість прийти дійсно новим людям в парламент. Ну, можливо. Дякую вам за пропозиції. І хотілося б ще передати мікрофон нашому колезі. Будь ласка. Андрій Петруємець. Значить, кілька реплік. По-перше, тут от невідворотність покарання, зараз обговорювали, аплодували. Та вибачте, люди, в Китаї їх розстрілюють, а вони крадуть. Їх розстрілюють, а вони й далі крадуть. Раз. І інше питання. Питання, що ми не платимо податки. Кожен з вас платить податки. І навіть ті младенці, що в колясках лежать, вони також сплачують податки, бо всі податки заложені в ціну товару. Відкрийте чеки, погляньте, ПДВ 20%, акцизи, збори, всі взятки, що роздав підприємець чиновнику, вони всі в отій ціні. Все це платите ви, дорогі люди. Далі. Америка до 1904 року була безподатковою практично державою. Вона росла, розвивалась. 20-30 роки, ось сказали, розвинулась корупція. Чому? Тому що ввели податки, тому що було що ділити. І перше, на що треба звертати увагу при ліквідації корупції, це на ліквідацію самої бази. Тобто треба ліквідувати в дуже великій мірі сам оцей бюджет, оце корито, до якого всі вони рвуться і всі хочуть з нього їсти. Розумієте? Повністю погоджуюся. Тому що як міняти свиней ситих на голодних не поможе. Ми самих чесних з Майдану обрали. І що з них за 3 роки створилося? Чекайте. Той же Яценюк вів податок на ліки нам. 7% при кожній перепродажі. Ви платите ці гроші, розумієте, люди? А вони далі, хоча кілька комітетів про боротьбу з корупцією, наглядач над наглядачем, наглядачі над цим над комітетом, що бореться з корупцією, це все не поможе до тих пір, доки буде оця система. Її треба ліквідовувати саме перше, з ліквідації оцього корита, бюджетів. Тобто все повинно бути приватним. 3,5 тисячі державних підприємств продати. Ви все правильно кажете. Я знову ж таки кажу, ми кажемо такі правильні речі всі. В мене виникає питання. Це треба робити. А в мене виникає тільки одне питання. Як? Є таке у нас система 5-10. Поняв. Ви її розумієте? Хорошо. Я просто хочу сказати, хорошо, все. Я не буду спорити про 5-10, не буду. Не буду, навіть не буду вдаватися в спор про 5-10. Я просто хочу сказати, як. Тому що коли ви кажете, це треба зробити, я кажу, добре, прийдіть до Верховної Ради з 5-10, виграйте вибори демократичним шляхом, прийдіть і змініть податкову систему. Без питань. Ніяких в мене проблем немає. Я це сказав Балашову. Я це сказав, Балашов запрошує на каву, я прийду з ним на каву і знову скажу. Беріть, вибирайте, вигравайте вибори, приходьте і робіть. Без питання. Питання в тому, що знову ви кажете, треба переглянути систему. До мене приходять люди з Української асоціації підприємців, з Українського союзу підприємців. Вони кажуть, давайте замінимо податок на прибуток податком на виведений капітал. Це абсолютно правильний хід. Вивести, забрати податок на прибуток і зробити податок на виведений капітал. Я погоджуюсь. Прибрати це... реінвестований ресурс. Абсолютно точно. Абсолютно точно, я абсолютно погоджуюсь з цим. Це правильний хід, це треба зробити. Питання в тому, хто це зробить? Це зробить Петро Олексійович Порошенко, Ніна Іванівна Южаніна, це зробить Кананенка, Березенка, Недава, Трігубенко. Вони це не зроблять. Ви забираєте в них корм. Як ви не розумієте? Ви кажете, що треба зробити, а я вас запитую, як? Тому що поки там ці люди, вони на цьому сидять і їдять. І поки ви їх не зміните, ніхто не прийде за вас, це не зробить. Ідіть і беріть, і робіть. От наведу черкаський приклад. В Черкасах є 2 заводи державні. 2 заводи і 1 велика компанія державна. Завод «Хімреактив», завод «Фотоприлад» і державна компанія, де 76% акцій держави, Черкаси, Обленерго. Для всіх черкащан зрозуміла ситуація. Це просто заводи, які нічого не виробляють, де керівництво здає в оренду, забирає гроші з цієї оренди, возить на Київ, і отримує просто собі заробітну плату і утримує кормушку. Давним-давно ці підприємства треба приватизувати.
Тому що цей фотоприлад, який вже 20 років нічого не виробляє, він не є стратегічним підприємством. Він уже цю оптику, це вже, ну продайте його, він стоїть, там немає людей, там мізер роботи. 3000 державних підприємств. 3300 державних підприємств. Сенс, скажіть, будь ласка. 100, можливо, важливі для держави. А 3200 – це просто-напросто кормушка. Все. Приклад наведу вас. Українська продовольча зернова корпорація. Да. Корпорація, яка продає українське зерно за кордон. Ринок конкурентний. Прийшли Луїс Дрейфуси, прийшли Єні Булони. Є компанії, немає проблем на ринку. Компанія кожен рік закінчує із збитком кілька мільярдів гривень. І цю компанію тримають. Далі. Держрезерв. Добре, що ще не створили земельний банк да. цю компанію. Правильно. Шановні, то про що ж говоримо? Денис Колесник, давайте долучайтеся так, до розмови. Так, і будемо да, передаю Володимиру Леваренко дуже хочу. Репліка в тему. Апелюю з приводу державних підприємств. Завод Рено у Франції. І в них це проблема, до речі. Так, Віктор, Денис, до речі, і в них це проблема. Денис, будь Павло ласка. Павло Миколаївич, да, можна я Віктору Васильовичу задам питання. Денис Колесник, журналіст. Питання наступне. Ви багато критикуєте, багато кажете, що все не те, не те, не те, не те. Які шляхи реалізації ваші? Я ж нічого не критикую, тобто, критика, друзі. Це деструктив, по великому рахунку. Запропонуйте якийсь конструктив. Скажіть, будь ласка, да, ви кажете, багато в країні не того. Що ви конкретно пропонуєте? Все. Слухайте, ви мене не чули. Я тут тільки 10 разів Вітер повторював. Васильович, ні, я чув критику вашу по відношенню до панельців. А що ви корисного зробили для держави? Додайте відповісти. Так, ви мене не чуєте. Я тільки що сказав. Я дякую, мій законопроект 1068-2 – конструктив. Мій законопроект про Національне антикорупційне бюро – конструктив. Наші законопроекти про Національне агентство про протидії запобігання корупції – конструктив. Мій законопроект про контроль за проходженням державних фінансів. Конструктив прийнятий. Купу законопроєктів про відкриті реєстри. Конструктив. Все це прийнято. Для глядачів це тільки слова. Ви поясніть, чим краще від ваших законопроєктів стало безпосередньо краще жити людям. А купа без законопроєктів ви можете перераховувати до вечора. Слухайте, я можу для того, щоб було краще. Оце називається популізм чистої води. Що ви зробили, щоб краще було людям? Коли мені кажете, робіть що-небудь, я кажу, я можу написати хороший законопроєкт, який змінить систему. А можу взяти лямку і піти тягнути баржу з арбузами по Дніпру. І це буде дійсно якась робота. Так вибачте, я працюю над тим, щоб змінювалася система, а не для того, щоб таскати баржу по Дніпру. А ви мені пропонуєте йти таскати баржу по Дніпру. Вибачайте. А я наведу приклад з цього самого питання. Пане Миколаївче, потім Вадим. Я наведу приклад стосовно моєї роботи як депутата міської ради. Знаєте, яка частина, от я приймаю виборців. До мене приходять кожен четвер, до мене приходять люди. 99,9% приходять за одним. За грошима. За грошима. Вони приходять для того, щоб отримати отих нещасних 100-200, люди надзвичайно бідні. Я прошу у міського голови, я прошу у інших депутатів, давайте віддамо цей фонд спеціалістам. У нас є управління соціального захисту, там 300 людей. Нехай визначають, хто більше потребує, роздають ці гроші. Чому це маю робити я? Фактично, але це свята святих. Тому що це, Денис, те, що говориш. Оце реально, що я зробив. Я реально дав цих 200 гривень. А те, що потім на сесії міської ради немає жодної земельної сесії, де на цій земельній сесії не розглядаються корупційні питання, за які я не голосую, голосують інші. Но вони дуже гарно роздають по 200-300 гривень. Пане Денисе, моя робота полягає в тому, і мої повноваження, саме в тому, щоб писати добрі законопроекти. Це саме моє головне завдання – писати добрі законопроекти і здійснювати контроль за діяльністю виконавчої гілки влади. І я її добре роблю. В мене є дуже багато законопроєктів і прийнятих, і ще поданих. І я її дуже добре роблю. А от що каже депутат міської ради? Ви вздумайтесь. В його є фонд, щоб по 100-200 гривень роздавати людям. Такого фонду немає в Верховній Раді. А я провожу точно так же, як і він.
Кожного місяця, я не кожний четверг, я кожного місяця, тому що в мене один тиждень виділяється на роботу з виборцями. Я провожу кожного місяця обов'язково прийоми виборців. Я не можу роздати навіть 100-200 гривень. У мене немає такого фонду, в мене немає бізнесу. І я не можу це робити, а ви запитуєте, що я повинен робити. Я повинен робити свою роботу. Ви виключно відповідно до своїх повноважень. Шановні колеги, говоріть, будь ласка, в мікрофон. Ви сказали повністю мій вопрос. Абсолютно, абсолютно не то я вас спрашував. Я вже не хочу повторятися, бо... Вибачайте, коли журналіст не розуміє... Мені не хочеться забирати час. Вибачте, пане Денисе, коли журналіст не розуміє... Я не про гроші казав, я про вашу користь на суспільство. Ще раз я кажу. Але, ну, коли вибачте, журналіст не розуміє користь антикорупційних законів, мені більше йому нема чого сказати. Шановний Віктор, так я роблю це. Колеги, я роблю це. Мікрофон, Вадим, будь ласка. Верховної Ради зобов'язані в силу і посадової, ну, своєї посади, і як патріот України, ви зобов'язані робити і працювати, створювати ці закони. Так. Да. Ну, це, вибачте, добрий намір. Ви створюєте для того, щоб його впровадити. На жаль, не все від вас залежить. Так. Да. От. Павло Карась тут теж впроваджує, але голосує за виділення землі на планеті Земля дружині мера. Бог з ним. У мене інше питання. В дружини мера, вибачте, в неї майно. Хай платить податок. Павло, поможь, будь ласка. Ні, ну, Павло, поможь, будь ласка. Не закриває. На сьогодні у мене інша річ. Колеги, на сьогоднішній день ми, у нас є Конституція, да? Закон, який є безпосередньо. Да, але сьогодні ви, депутати, в тому числі і ви, мабуть, я не по імені голосування, проголосували за закон про створення об'єднання територіальних громад. Який, стаття 133 Конституції України. У нас є чіткий адміністративний поділ. Місто, село, селище. Да? І у нас стаття 140, у нас можуть об'єднуватися села, але у нас міста, місто і село об'єднуватися не може. Ми сьогодні, на жаль, я не хочу звинувати вас персонально, вибачте, я не маю на меті навіть це, але саме цей закон, він породжує конфлікт, він підриває устої держави, бо ну, не можна об'єднувати те, що суперечить Конституції. А воно потім ляже на виборчу систему. Тому що об'єднуючи оце, впіхнуть не впіхуємо, воно війде на те, що прийде отой Зубик, Шуфрич і під оце об'єднання скупить і купить. Вадиме, я дякую. Віктор Васильович, будь ласка. Цього питання. Так. Я не буду навіть з вами сперечатися. Якщо ви це говорите, можливо, я не можу знати все законодавство. Там більше 7 тисяч законів, і я їх просто не можу пам'ятати всіх на зубок. От. Я абсолютно, абсолютно навіть не говорю. Якщо ви кажете, що там є проблема, що там реальний... Да. От ви мені сказали, що там є проблема. То я тепер дійсно подивлюся, що я там є. Будь ласка, ще одна репліка чи питання, так? Дуже, до речі, величезний фахівець цього питання. Це та людина, про яку я говорив, Юрій Іванович Ганущак. Ганущак, який найкращий фахівець з питань місцевого самоврядування і децентралізації, і державного управління. І з питань формування бюджетів. І мій величезний друг, який знявся тоді на округі, завдяки кому я переміг. Тому дякую. Я в нього запитав. Будь ласка, ваше питання. Перечислили ряд заходів, що декілька постанов чи законів збираєтесь прийняти. Всі вони на ускладнення системи. Чому ви не пропонуєте, як голова антикорупційного комітету, наприклад, закон про ліквідацію ПДВ на 20% покращити життя всій Україні? Всій Україні, без винятку, знизивши цей податок, убравши його взагалі. Чому ви це не пропонуєте? А пропонуєте набрати нові антикорупційні системи? Давайте більше чиновників. Вибачайте, я не сперечаюсь з адептами системи 5-10. Я просто не сперечаюсь. Я говорю, якщо ви хочете це зробити, якщо ви вважаєте, що це правильно, виходьте, перемагайте на виборах, заходьте в Верховну Раду і приймайте систему 5-10. Все. Я більше з цим не сперечаюсь. Шановні колеги, час збігає досить швидко. Я б все-таки хотіла на завершення нашої такої дискусії, тому що ще багато дуже тем, які б я хотіла, скажімо так, тут оприлюднити, все-таки почути від Віктора Васильовича і від Павла Миколайовича, чи є в нас реальний шанс щось змінити у виборчому законодавстві для того, щоб наступні вибори до Верховної Ради, до місцевих органів влади все-таки відбулися за іншою системою, і все-таки ми мали б трошки якісніший результат. Віктор Васильович, ваша думка? Починаючи з січня цього року, так,
Кожного понеділка я приходжу на, починаючи з січня цього року, я виходжу на засідання Погоджувальної ради, звертаюся одну хвилину, яку мені дають на цьому, звертаюся до Андрія Володимировича Парубія з одним питанням. Андрій Володимирович, коаліція депутатських фракцій обіцяла прийняти нове законодавство. Петро Олексійович обіцяв прийняти нове законодавство. Зробіть, будь ласка, так, щоб воно стояло в залі. Кожного вівторка, починаючи з січня місяця, пленарного вівторка, до певного часу я збирав одинокі пікети під Верховною Радою за зміни виборчого законодавства. Ви можете подивитися, в мене це на Фейсбуці, там всі фотографії, все це є, починаючи з січня місяця. Я ніколи не думав, що в жовтні місяці цього року, я навіть собі уявляти не міг, ми будемо сидіти в черкаській студії і обговорювати перспективи прийняття виборчого законодавства нового. Тому що це табу для влади. Влада ніколи не хотіла піднімати це питання. І те, що ми в жовтні 2017 року починаємо обговорювати тему цю, це значить, що не пізніше червня 2018 року воно буде прийнято. А скоріше за все наступного тижня. Подивимось. Павло Миколаївич, що можете сказати з цього приводу? Я можу сказати тільки одне. Що питання Валентина Іванівна в одному. Це не те, чи прийме Україна, чи не прийме. Це питання виживання країни як абсолютно такої. Точно. Тобто, коли країна не прийме відповідні зміни, ця країна не має перспектив. Наша країна. Наша країна не має перспектив. І ми не маємо перспектив разом з нашою країною. Справа в чому? Будь-який президент України нарешті повинен зрозуміти, що він на дуже короткий проміжок часу президент України. На дуже короткий проміжок часу. І він повинен такий прийняти виборчий закон, щоб йому не прийшлося бути Януковичем чи Кучмою і не тікати. Тому що він перестане бути президентом України дуже скоро. Я це говорю всім черкаським міським головам. Ви коли приймаєте якісь рішення, ви це повинні робити не для себе, а для наступника, тому що за вами прийде наступний. І ви повинні такі приймати рішення, щоб наступний не садив вас в тюрьму. От і все. В нас всі президенти України, можливо, за винятком Кравчука, в нас всі президенти України думали, що вони будуть сидіти вічно. В нас Конституційний суд прийняв унікальне рішення про те, що... Третій термін. Що 23 чи 32. А кожна сесія наступна, це чергова. У нас Янукович реально розглядав передачу влади сину. Після того, коли він пройде всі ці терміни і буде вже старий. І дивлячись на Петра Олексійовича Порошенка, ну от не бачу я, що Петро Олексійович Порошенко думає про те, що він не буде президентом на наступну каденцію. От оце найбільша проблема. Вони повинні, і коли оце буде усвідомлення в суспільства, я не вірю в революції. От парадокс, я в них не вірю. Ми вже пройшли революцію. Тільки еволюційним шляхом і тільки в розумінням, коли еліта сама зрозуміє, що спасіння еліти тільки в одному, в демократизації системи. От, наприклад, в Англії це зрозуміли після Кромвеля. Да. Ви зрозуміли після Кромвеля, вигнали короля, який хотів повернути старі часи, позвали Вільяма Оранського. І зробили сучасну Англію. Зробили сучасні Сполучені Штати, тому що вся система сформована там. Чому Франція, говорять, от Наполеон, фундатор, цивільний кодекс прийняв і так далі. Де Наполеон? Наполеон програв, тому що думав правити вічно. Павло Миколаївич, я вам дуже дякую за цю дискусію, тому що в нас дійсно виявилася дискусія між однодумцями. Абсолютно з вами погоджуюсь. На жаль, ви точно говорите, що Петро Олексійович, в принципі, думає, що це буде продовжуватися назавжди. Але тут ситуація, треба розуміти, чому він так думає. Розумієте? Треба розуміти, чому він так думає. Він фундатор цієї системи. Він прийшов в політику в 1998 році 11 номером під списком партії СДПУО Медведчука Суркіса. І виграв Вінницький свій округ одночасно. І тому це його система. Оця система олігархічна, це його система, це його дітятко. Він в неї живе, він в неї вріс. І він не може і не вміє думати по-іншому. І це їх величезна проблема, що вони не вміють думати по-іншому. От і все. Я дякую вам за такі відверті думки. Хочу звернутися ще до наших спікерів сьогоднішніх, до наших експертів. Якщо питання, то дуже коротке, бо залишається...
Що, будь ласка. Дуже дякую панам сьогодні в студії, дуже цікава була і приємна розмова. Дуже дякую, що є такі народні депутати і депутати міської ради. І хочу, можливо, трошечки прорвати інформаційну блокаду того, що відбувається під Верховною Радою. Ті люди, які там стоять, в них одна лише мета – зламати цю систему і дати можливості, наприклад, у вівторок прийняти цей закон про вибори. Тому, будь ласка, підтримуйте тих людей і, можливо, навіть матеріальним якимось… Та навіщо? Прийдіть 7 листопада, приїдьте в Верховну Раду, підтримуйте цих людей. А там, можливо, черкащани, там можна принести кудись ліки, продукти і так далі. Абсолютно. І дуже дякую вам, пане Чубак. Дякую, пані Наталю. Володимир, коротко, будь ласка. Про еволюційний шлях. От з Павлом Миколаївичем хотілося б погодитися, та не можу. Через те, що наша країна, наша держава еволюційного шляху просто не переживе. Настільки стрімко її розграбовують і нищать, що ми можемо втратити державу, і це перспектива дуже близького періоду. У нас просто нема часу на еволюцію. Ми всі вболіваємо за нашу державу. На жаль, що ми ще не переживемо, так це ще одного ще Майдану. І не через те, що ще одна революція призведе, а через те, що просто з досвіду кожна революція піднімає на поверхню все більших і більших негодяїв. І виходить, що вже нової хвилі мерзоти із зброєю Україна просто не переживе. Я дякую. От така ситуація. Я дякую вам, шановні експерти. У нас є буквально 5 хвилин до завершення нашої програми. Хотілося, щоб ми якось плавно підсумували. І все-таки, ми говорили з вами про виборче законодавство, говорили про економіку і прийшли, мені здається, до висновку, що основна проблема – це корупція. Одна з основних проблем, яка руйнує нашу державу, яка не дає їй розвиватися, яка взагалі є у програмах всіх політиків, які всі збираються боротися з корупцією. І врешті Валентина Івановна, основна проблема, на мою думку, що робити, все-таки шановні? Те, що ми далі досі живемо в Українській, Радянській, Соціалістичній Республіці. Абсолютно правильно. Поки ми не почнемо жити в нормальній, демократичній, ринковій країні, діла не буде. Давайте я вам скажу. Корупція – це не проблема. Корупція – це наслідки. Правильно. Розумієте? Корупція – це наслідки. І причинами є абсолютно правильно те, що він сказав. Що система прийняття рішень в нас совєтська, інституції в нас совєтські, політики в нас совєтські, тому що вони хочуть жити не за законами, а за своїми власними правилами, які вони видумують, і свої власні правила, які вони нав'язують всім інституціям. Все. А корупція просто-напросто – це наслідки неправильної системи прийняття рішень, яка базується на олігархічній, монопольній системі економічного розвитку. Все. Півроку адекватних реформ, і ми будемо жити абсолютно в іншій країні. Оптиміст. Я собі, в принципі, намалював не півроку, а приблизно 2 роки і 1500 людей. В принципі, погоджуюся, але я навожу приклад Португалії. Можна я скажу, тут нас мало часу. Я про яку 1500 я маю на увазі? Розумієте, мільйони не потрібні змінювати країну. Мільйони ж вони не змінюють країну, скажімо так. Змінюють країну дуже небагата кількість людей, які мають важелі для змін. І тут без важелі для змін нічого не вийде. І коли говорити, скільки людей потрібно змінювати країну, я взяв і порахував. Президент – одна штука, прем'єр-міністр – одна штука, міністри і заступники – 30 штук, прокурорів – 100 штук, ну, всіх разом, обласних і там генеральних, суддів – 250 штук, депутатів – 300 штук, голів районних обласних адміністрацій – на певний час – 300 штук. Все. І все. І більше нічого не потрібно. От вам і все, і вся країна буде змінена. Але все це повинні бути люди з однієї команди, з однією стратегією, з одним задумом і з однією реалізацією. Все. Віктор Васильович, від мене питання. Шановні колеги, що? Дайте мені запитати. Віктор Васильович, чому ви позафракційний? Немає в Верховній Раді нині такої команди людей, з якої ви б могли зробити от те, про що ви кажете? Цікаве питання, розумієте? Я взагалі-то позапартійний. Я ні в жодній партії не був. Да, я не бачу поки що на сьогоднішній день тієї політичної партії, яка б повністю відповідала моєму світогляду,
моєму баченню, або там є якісь люди, які, в принципі, вроді би десь, ну, якось там, знаєте, із старого. Тому, знаєте, давайте поговоримо так, поговоримо наступного разу. А чи будете ви в партії, Віктор Васильович, в 2019 році? А рух «Громадська хвиля»? А от громадянський рух «Хвиля» якраз ми задумалися для того, щоб впроваджувати політичну реформу. Єдине завдання громадянського руху «Хвиля» – це якраз таки була популяризація і впровадження політичної реформи. І ми це почали робити ще в минулому році. Тому я сьогодні як іменинник, коли ми почали на всіх каналах говорити про це, розумієте? І ситуація така, що я не кажу, що громадянський рух «Хвиля» не може бути політичною партією. Цілком можливо, але для цього повинні бути певні обставини. Об'єктивні, суб'єктивні, політичне поле і все таке інше. Але головне, що я вам хочу сказати, що все буде залежати від того, як пройдуть президентські вибори. Президентські вибори в нас перші, і вони будуть визначати вектор розвитку країни після президентських виборів на 5 років. Віктор, шановні колеги, а не відчуваєте ви себе першим і останнім серед магікан? В своєму я там такий не один. Мені дуже в принципі приємно, що я там такий не один. Я там реально дуже не коротко. Один. Дуже коротко. Там є нормальні люди, з якими можна нормально спілкуватися. Там є люди. На жаль, цих людей поки що не більшість. Але ми будемо робити все для того, щоб там їх подолати більшість. Корупцію, те, що тема передачі. Ця держава мусить піти геть з економіки. З усіми чиновниками. Так, повністю роздержавлення. Те, що пропонує партія 5-10. Один рецепт ми вже знайшли. Дякую. Шановні колеги, я дуже дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що нашим телеглядачам було цікаво спостерігати за дискусією. На початку програми ми думали, що в нашій студії зайдуться люди, які мають протилежні думки, але виявилося, що, власне, люди вболівають за державу, як на державному рівні, так і на місцевому рівні. І наші колеги-журналісти, і наші громадські діячі теж, власне, переживають, щоб жити в нормальній, цивілізованій, заможній державі Україна. Я дуже дякую вам за це і дякую за участь у нашій програмі. Нашим телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні у програмі «Країна, яка нам потрібна» взяли участь, перш за все, наші черкаські журналісти, наші черкаські громадські діячі і депутат Верховної Ради Віктор Чумак і депутат Черкаської міської ради Павло Карась. Щиро дякуємо вам. Дякую, Валентина Івановна. Я отримав задоволення від ефіра. Сподіваємося, що наші ви яке задоволення. Знаєте, я теж. Спасибі. Дякуємо.